Я вітаю усіх на черзі огляд найважливіших подій Закарпаття станом на 23 березня. У студії працює Олександра Балох. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги розкажуть про наступні події. Обласна сесія, ухвалені рішення, нестерпні фури, будівництво об'їзної, об'єднання громади, децентралізаційні питання, контрабанда через річку, вигадливі правопорушники, новий проект, онлайн-будинок юстиції, свідоцтво про народження, немовлята у пологовому, вхід до музею, підвищення цін, мистецький проект, художня виставка. У Києві вбили екс-депутата Держдуми Російської Федерації. За словами речника Нацполіції Ярослава Тракало, це Денис Вороненков. Є інформація, що чоловік виходив із готелю зі своїм охоронцем, відтак невідомий відкрив по них вогонь. Вороненкова було вбито, охоронця поранили. При цьому він вистрелив у нападника. За словами генпрокурора Юрія Луценка, це, цитую, звична для Кремля показова страта свідка. Він також наголосив, що Вороненков є не єдиним свідком з числа російських високопосадовців. Також закон передбачає долучення у судовому слідстві показів Дениса Вороненкова. Як відомо, колишній депутат Держдуми Російської Федерації Вороненков, який восени 2016 року виїхав із Росії, а в грудні отримав автоматично українське громадянство, заявив, що помічник президента Російської Федерації Владислав Сурков був проти анексії Криму, а депутатів змушували голосувати за неї. Сам Вороненков також голосував за анексію Криму, проте заявляє, що його не було у залі під час голосування. Юрій Луценко заявив, що Генпрокуратура оцінить факт голосування екс-депутатом Російської Федерації Денисом Вороненковим, який свідчив у справі держзради Віктора Януковича щодо анексії Криму. У ніч на четвер, 23 березня, почалися вибухи на складах зберігання боєприпасів, розташованих неподалік від міста Балаклея Харківської області. Голова Балаклейської райдержадміністрації каже, наразі людей евакуюють з 5-кілометрової зони. При цьому він не зміг сказати, чи є загиблі або ж постраждалі. Причину поки встановлюють. До слова, Державна прикордонна служба України посилила охорону східної ділянки кордону у зв'язку із цією пожежею. Зокрема, підрозділи регіонального управління та резервів відомства збільшили щільність прикордонних нарядів поза пунктами пропуску і посилили заходи безпеки у пунктах пропуску. Сьогодні, 23 березня, на голосування в Раду був внесений законопроект зі зміненим формулюванням. За подвійне громадянство будуть позбавляти українського паспорта тільки чиновників. Спікер парламенту Андрій Парубій доручив Комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин терміново розглянути президентський законопроект, аби прийняти його на пленарному засіданні у четвер, тобто сьогодні. За його словами, обговорення проходило за участю Петра Порошенка, і президент погодився з тим формулюванням, аби чиновники та держслужбовці не могли мати іншого паспорта, окрім українського, і могли позбавлятися громадянства. За відповідне рішення проголосував 241 народний депутат. Було внесено президентський законопроект як невідкладний, але комітет не може його розглянути, бо є 14 днів на подачу альтернативних законопроектів. Я пропоную скоротити удвічі строки внесення альтернативних законопроектів. Про це сказав Андрій Парубій. Депутати Держдуми підтримали законопроект щодо заборони переказу коштів із Росії в Україну через іноземні платіжні системи. Росіяни не приховують, що цей захід введений у відповідь на запроваджену Києвом заборону на діяльність в Україні російських платіжних систем, а також запровадження санкцій проти російських банків. Прийняті зміни фактично позбавляють можливості українців отримувати небанківські перекази з Росії, у тому числі і перекази із використанням електронних грошей. Державна фіскальна служба розробила черговий проект постанови уряду, який передбачає введення мінімальних оптово-відпускних і роздрібних цін на тютюнові вироби. Згідно з проектом постанови, такі ціни на пачку сигарет з фільтром повинні складати 22 гривні 44 копійки та 21 гривню 10 копійок відповідно. Оптово-відпускні та роздрібні ціни на пачку сигарет без фільтра – 18 гривень 25 копійок і 18 гривень 84 копійки відповідно. Проект також передбачає введення відповідних цін на тютюнову сировину, тютюнові відходи і сигари. Постанова набуде чинності через 15 днів із дня його публікації.
Сьогодні, 23 березня, в Ужгороді відбулося засідання 6-ї сесії обласної ради. Депутати обговорили ряд питань, серед яких освітні, земельні та фінансові. Про те, які рішення прийняли обласні обранці і що викликало у них найбільше обговорень, знають мої колеги. Деталі у сюжеті. Розпочалося друге пленарне засідання сесії обласної ради із депутатських запитів. Крім регіональних проблем, що виносили обласні обранці на порядок денний, згадали і про сьогоднішні тарифи на житлово-комунальні послуги. Зокрема, депутат Петро Добромільський звернувся до колег із проханням підтримати його запит, який стосується звернення до Кабміну щодо стимулювання використання електроенергії в нічний час. З його слів, це повинно призвести в майбутньому до зменшення залежності країни і області, зокрема, від газу, ціна якого сьогодні надто висока для населення. Хотів би зараз зробити звернення, щоб ми підтримали стимулювання споживання електроенергії в нічний час. Ви знаєте, що у всіх цивілізованих державах перевипуск енергії йде ночі, де ніколи вона не продається і немає кому її продати. Зараз ми цей ліміт зменшили до 3000 кВт для отеплення будинку. 3000 кВт за підсумками і за підрахунками спеціалістів хватає тільки на 15-20 днів отоплення. Якщо ми хочемо робити енергозберігаючі технології, злізати з газу в іголку, є пропозиція підтримати стимулювання і зробити звернення до Кабінету міністрів, щоб забрати ліміт на нічний час, додати туди, щоб для бізнесу теж зробили нелімітований нічний час, щоб люди могли переобладнатися на електроенергію. Сам порядок денний, який із доповненнями склав більше 50 питань, депутати почали розглядати зі звіту правоохоронних органів, а також Держгеокадастру. Останніх представляла нещодавно призначений керівник відомства. І хоча на посаді Світлана Мельничук близько 2 місяців та очільниця Держгеостату розповіла присутнім про виконану роботу за цей час, зосередила увагу на вирішенні земельних питань у селі Велика Добрань, що на Ужгородщині. Ми виїжджали у село Велику Добрань з комісією, де за результатами проведеної інвентаризації в 2013 році була допущена помилка і інвентаризація була проведена на земельних ділянках, які перебували в приватній власності громадян і посвідчені були державними актами старого взірця, які були не відображені в державному земельному кадастрі. Погоджено нове місце розташування земельної ділянки з головою сільської ради. Детально зупинилися депутати на питанні щодо міжнародного аеропорту Ужгород. Його доля через бездіяльність українського провайдера авіаційного обслуговування «Аерорух» на сьогоднішній день досі незрозуміла. Голова облдержадміністрації Геннадій Москаль отримав офіційну відповідь від Європейського агентства з питань авіаційної безпеки на свій запит, тож проінформував депутатів про стан справ. Досягнення оптимального оперативного вирішення для аеропорту Ужгород тісно пов'язане з тривалим наданням управління повітряним рухом АТС послуг українського провайдера авіаційного обслуговування «Аерорух» в повітряному просторі Словаччини. ЄС веде переговорні питання з «Аерорухом» по цьому питанню з 2012 року. Вирішити подальшу долю аеропорту обласне керівництво намагатиметься в сусідній Угорщині. Як повідомив голова Закарпатської обласної ради, разом із головою облдержадміністрації у Дебрецені вони спробують заручитися підтримкою Дебренського аеропорту, якому планують передати в оренду міжнародний аеропорт Ужгород. Ви бачите, що підтримує це все депутатський корпус це питання. Що ми готові їм надати аеропорт в оренду фактично безкоштовно, тобто в рахунок оренди будемо зараховувати всі покращення, які вони покладуть для того, щоб цей аеропорт функціонував, оскільки законодавчо ми не можемо його безкоштовно надати. І на сьогоднішній день ми маємо підтримку як міністра інфраструктури Угорщини пана Мілоша Шестака, так і маємо запрошення від мера Дебрецена і керівника Wizz Air на 28 березня про зустріч щодо обговорення питань по цій співпраці. Закінчували пленарне засідання депутати пакетним голосуванням. Через технічні проблеми системи для голосування обласні обранці, які залишилися в залі, згадали старе і затверджували питання руками. Загалом розглянули та схвалили блок економічних, майнових питань, а також про надра.
Ратифікований рамковий договір між урядом України та урядом Угорщини про надання кредиту на умовах пов'язаної допомоги. Україна отримає кредит у розмірі 50 мільйонів євро, який буде спрямовано на фінансування розбудови прикордонної дорожньої інфраструктури. Будівництво об'їзної автомобільної дороги міста Берегова та села Астей. Капітальний ремонт дороги Петрово-КПП Велика Палать, середній ремонт дороги Мукачево-Берегово. Служба автодоріг Закарпаття до кінця місяця має завершити розробку проектно-кошторисної документації. Тепер ніщо не заважає найближчим часом розпочати роботу із будівництва об'їзної дороги. У Тячеві жителі вулиці Кошута стали заручниками ситуації. Повз їхні домівки щодня проходять сотні транзитних фур. Через це в оселях навіть почали тріскатися стіни. Міські чиновники кажуть, скарги місцевих у них на часі. В планах Тячівської об'єднаної територіальної громади – будівництво нової об'їзної дороги. Більше інформації у наступному сюжеті. Магазини, кафе та житловий масив. І все це на узбіччі фактично об'їзної дороги, якщо її можна так назвати. Адже сьогодні вулиця Кошута – єдина в місті, що здатна пропускати такий потік великовантажних автомобілів. Щодня цим шляхом проїжджають сотні транзитних фур. Місцеві скаржаться, вантажівки перетворили їхнє життя на справжнє пекло. У дворах стоїть пилюка, а страшенний гуркіт не дає спати. Шумно, так, бо дитина спить, фура їздить, то, звісно, шумно. Не витримують навантаження і будинки, що вздовж дороги. На стінах з'являються величезні тріщини. Розбивають вантажівки і дорогу. Навіть, здавалося б, вічна бруківка не витримала навантаження і шлях просів. А ще в місті в обідню пору величезні затори. І вирішити проблему може тільки будівництво об'їзної дороги, якої так потребує місто. За словами голови Тячівської об'єднаної громади, в планах вона є. Об'їзну вже внесли і в генеральний план міста, який цього року мають затверджувати. Як видно на карті, звести її мають біля дамби. Інститут показав, що є єдиний момент, тепер, де можна побудувати чи єдиний шлях, це може бути по цій частині сухій, як кажуть, сухій частині дамби. Практично впритул до дамби можна будувати об'їзну дорогу. Це б було технічно дуже правильно, воно б укріпило, по-перше, дамбу, по-друге, ми б розгрузили місто. 17 березня у Тячеві пройшли громадські слухання, де обговорювали перспективу будівництва об'їзної. Хоча новина звентежила деяких жителів вулиць, якими у перспективі може пролягати ця дорога – Партизанської, Севастопольської та інших. Але після дискусії більшістю прийняли рішення погодити проєктування будівництва об'їзної в районі водозахисної дамби на річці Тиса та врахувати це у генеральному плані міста. Більшість жителів Тячева таку перспективу схвалюють. То, звісно, би краще було. По-перше, шум не був би, і дороги були би краще, то дороги дуже розбиваються із-за фур. Окрім того, що об'їзна розвантажить місто, будівництво нової дороги біля дамби – це ще й додатковий протипаводковий захист. Для того, щоб зробити об'їзну на дамбі, ми мусимо дамбу розширити, зміцнити, і тим самим ми покращуємо становище міста протипаводкове. Начальник Тячівського міського управління водного господарства Сергій Стойка на громадських слуханнях зазначив, що після будівництва об'їзної дороги гідроспоруда працюватиме набагато ефективніше. Цей проєкт ми будемо підтримувати з любої сторони, тому що там і гідрологія, там буде регуляція розчистка русла приведена у відповідність, там будуть регулюватися швидкості потоків. Тож, бути об'їзні у Тячеві чи ні – питання часу, що залежить від наявності коштів, ініціативності влади та підтримки самої громади. Закарпатці показали Укравтодору, як потрібно класти асфальт. Жителі Великої Добрині, що на Ужгородщині, власними силами поклали зразкову дорогу. Вони вирішили не чекати допомоги від державних установ та зібрали потрібні з кошти самотужки. Відремонтувати вулиці населеного пункту допомагали також колишні жителі Добрині, що виїхали до Угорщини, США та Німеччини. На прикладі цього села можна побачити, як виглядає дорожнє покриття, якщо не халтурити та не красти матеріали. Дорога пережила зиму без жодних наслідків, на відміну від центральної вулиці, яку ремонтував облавтодор, кажуть люди. За їхніми словами, відновлення автошляху обійшлося їм у 130-150 гривень за квадратний метр.
Підготовка повним ходом. В Іршаві та кількох прилеглих селах уже в очікуванні виборів. 30 квітня в громадах повинні визначитися, кому довірять керувати першою на Іршавщині об'єднаною громадою. Що чекають місцеві від децентралізаційної реформи, дивіться у сюжеті моєї колеги. Створення Іршавської об'єднаної громади вже на фінішній прямій. Трохи більше, ніж за місяць, тут відбудуться вибори голови та депутатів. Ну а після оголошення результатів на Іршавщині з'явиться перша територіальна об'єднана громада. Ініціативу об'єднатись проявили місто Іршава та села Собатині-Лози. Безліч дискусій, громадських обговорень і нарешті рішення прийнято. Чекати на зміни залишилось всього нічого. Місцеві таку ідею підтримують. Кажуть, без сумніву, ці зміни будуть лише на краще. Обов'язково. Я буду приймати участь і буду голосувати. Но я надіюся, що має змінитися на краще. Думаю. А там час покаже. Вже сформована територіальна виборча комісія. Незабаром почнуть формувати і дільничні. Буквально за кілька днів розпочнеться реєстрація кандидатів. За словами Іршавського міського голови, люди досить активно цікавляться майбутнім життям нової громади. Люди цікавляться, люди питають, чи дійсно це все відповідає, що буде подвоєно бюджет, що громада буде мати не тільки фінанси і вигоди, але і територіально щось виграє. Наскільки права громади будуть забезпечені у сфері користування земельними ресурсами. На позитивні зміни розраховують вже в наступному півріччі, адже з'являться додаткові надходження до бюджету, які можна буде витратити для вирішення проблемних питань, які є на часі. Дуже великі розрахунки на те, що із поповненням бюджету міської громади вдасться зробити значний об'єм робіт, особливо по тих, які потребують значних фінансових вкладень. І таких, які минулі роки ми робили дозовано. Тобто це роботи по спорудженню, по будівництву інженерних комунікацій. Вода, каналізація, водовідведення дощових вод. Переймають тут і досвід вже сформованих громад, адже система управління дещо зміниться, потрібно буде відпрацювати і механізм розподілу коштів. Активно співпрацюємо із Тячевом, консультації проводимо по тому, який штатний розпис, які необхідні зміни в структурі проводити, що стосується громад. Ведемо консультації із управлінням освіти, з охороною здоров'я, що перейде до міста, яким чином це утримувати. У плані фінансування обділеним не залишиться ніхто, адже розвиток громади в цілому залежить від розвитку і кожної територіальної одиниці цього об'єднання. Все так зв'язано, міська інфраструктура, інфраструктура села Собатина, це ж дуже близько, це все рядом. То, що у них недобре, впливає на нас, що у нас недобре, впливає на них. Роблячи дорогу в Лозі, ми автоматично десь легковий транспорт може десь об'їхати, люди собі вирішать, ми поїдемо, допустимо, по цій дорозі, ми в Лозі щось зробимо. Тобто є великі надії і те, що ми і соціальну сферу села Лоза безумовно підтягнемо, так же, як і міста. Тобто всі об'єкти освіти, всі об'єкти культури, об'єкти, що стосуються охорони здоров'я, вони будуть фінансуватися по одинаковим критеріям, скажімо так. Цілком можливо, після створення першої спроможної громади на Іршавщині інші села стануть більш активні та розпочнуть свій шлях до об'єднання. Щойно потепліло, і в контрабандистів з'явилася ще одна лазівка через державний кордон. Тепер їм нічого не заважає переправляти контрабанду через річки краю. Прикордонники уже придумали таким правопорушникам відповідну назву – водолази. Тож, як полюють на так званих водолазів і де їх можна зустріти – дивіться у наступному сюжеті. Мілководдя. По обидві сторони річки – високий чагарник. Поруч – населений пункт. Кращого місця для порушення державного кордону годі й шукати. Декілька хвилин із кущів з'являються вони – водолази. Так прикордонники прозвали контрабандистів, що вдягають гідрокостюми і чи то вплав, чи то на своїх двох перетинають водні перешкоди на шляху до суміжних держав. Діють по двоє, по троє. Перший, як приманка, перевіряє, чи є прикордонники. Якщо нарветься на патруль, відмовка є. Йду пірнати. Спільники тим часом чекають на сигнал. Коли шлях вільний, біжать і інші. Так, за одну фотку один водолаз може перенести до 3-4 коробок цигарок. Заробляють на чорному ринку не ті особи, які несуть цигарки, а заробляють на чорному ринку організатори. А безпосередньо самі особи, які здійснюють переміщення, заробляють від 600 гривень до десь приблизно до 2000 гривень. Уявіть собі контрабандний трафік, якщо за добу кордон намагається перейти не один такий водолаз. Як правило, на ділянках різних відділів працюють різні групування, і вони можуть як одночасно здійснити спробу переміщення тютюнових виробів. Всі одночасно, тож ми можемо зафіксувати за одну добу до 6-7 випадків
переміщення спроб переміщення тютюнових виробів, так і можуть здійснювати переміщення раз в тиждень. Повірте на слово, такий заробіток приносить величезні бариші. Боротися із водолазами дуже складно, адже із моменту висадки з автомобіля правопорушникам потрібно не більше 5-6 хвилин, аби зробити свою справу. Не перешкода їм і темрява. Якщо йдуть на діло вночі, то беруть із собою тепловізори, не гірші, ніж ті, що на озброєні у прикордонників. Деякі з них взагалі нахаби такі, що здаватися не хочуть. Бувають різні ситуації. Буває, що вони і відбиваються. Навіть таке було, що і відбивали сам товар, коли затримували ще безпосередньо до берегового відновлення. Нещодавно на законодавчому рівні прикордонникам дозволили в буквальному сенсі роздягати водолазів і вилучати в них гідрокостюми, що відбило бажання у деяких зловмисників влаштовувати протиправні купання. Можемо сказати, що є досить позитивна динаміка. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то кількість спроб зменшилась десь на третину. І якщо минулого року вже на цей час нами було затримано близько 20 осіб, які для здійснення протиправної діяльності з перенесення тютюнових виробів на суміжну сторону використовували гідрокостюми, було 20 чоловік, цьогоріч затримали 8 осіб. Контрабанда – дуже прибуткова справа, тому завжди знайдуться ті, хто захоче заробити легкі гроші. Адже, як відомо, штрафні санкції щодо порушників не драконівські. І ті, хто заробляє величезні статки, можуть дозволити собі сплатити 3-400 гривень адміністративного штрафу. А це значить, що робота в прикордонників буде завжди. Для покращення якості надання адміністративних послуг в Ужгороді впроваджують онлайн-будинок юстиції. Створення цього проекту значно полегшить життя закарпатцям, переконує керівник головного територіального управління юстиції у Закарпатській області. Адже такий онлайн-будинок багатофункціональний. А які саме послуги зможуть отримувати користувачі, розкаже Андрій Білканич у нашому наступному сюжеті. Міністерство юстиції України впроваджує новий пілотний проект під назвою «Онлайн-будинок юстиції». Як зазначила керівник головного територіального управління юстиції в Закарпатській області, мета онлайн-будинку – покращити якість надання адміністративних послуг. Не кожен з нас знає, як правильно називається той чи інший державний реєстр, правильно? І для того ви просто заходите на сайт Міністерства юстиції або просто набираєте «Онлайн-будинок юстиції», зразу ж є відповідні посилання. Користуватися адміністративними послугами, які надає Мін'юст, українці мали змогу і до цього часу. Однак саме онлайн-будинок юстиції об'єднав усі сервіси, які Міністерство юстиції надає саме в електронному варіанті. А це значно полегшує роботу для користувачів цих послуг. З лютого місяця цей онлайн-будинок юстиції запрацював по всій Україні, і тому ми поставили собі за мету якнайбільше широко донести до користувачів наших послуг таку можливість, тому що це в першу чергу збереження їхнього часу, а з іншого боку, це також збереження коштів. У новому онлайн-будинку юстиції користувачі можуть отримати документи з реєстрації актів цивільного стану, реєстрації та ліквідації фізичної особи-підприємця, зареєструвати громадське об'єднання або засіб масової інформації, отримати дані про електронний цифровий підпис. Також в онлайн-будинку можна ознайомитись із доступними вакансіями в органах юстиції та залишити своє резюме. Будь-який студент чи громадянин України має можливість, зайшовши в цю рубрику, ознайомитись з переліком вакансій Міністерства юстиції України. Він має можливість вибрати сам регіон, де він бажає працювати, вибрати яку сферу, в якій сфері він хоче працювати. І, звичайно, залишити і подати своє резюме. Крім цього, онлайн-будинок заощаджує не тільки ваш час, але й гроші, кажуть працівники органів юстиції. Адже якщо звернутися за аналогічними послугами до державного реєстратора або ж нотаріуса, користувачу потрібно сплатити за додаткові правові послуги. Допомоги потребує півторарічна Катеринка Лісовець. У дівчинки злоякісна пухлина головного мозку. Вона потребує лікування у спеціалізованій онкологічній клініці за кордоном. Лікарі, до речі, дають усі шанси на повноцінне одужання. Однак коштує це захмарних грошей, яких у родини Катеринки немає. Мати та дві сестрички малечі просять допомоги у всіх небайдужих. Реквізити банківської карти та контакти мами Катерини Лісовець ви бачите на екрані.
Свідоцтва про народження немовлят та реєстрацію їхнього місця проживання можна отримати уже безпосередньо у пологовому. Тепер не потрібно витрачати час та вистоювати довжелезні черги. До того ж, ця процедура безкоштовна. Як батьки отримували документи, з репортажу наших кореспондентів. Ця молода пара першими отримують свідоцтво про народження свого первістка Андрійка та реєстрацію його місця проживання безпосередньо у пологовому. Шановні наші батьки, сьогодні, напевно, один з найщасливіших днів у вашому житті. Ми вас щиро вітаємо з народженням вашого маленького Андрійка. Я вам бажаю, щоб він ріс здоровим, щасливим, щоб все у вас було добре. Щасливі батьки кажуть, це дуже зручно, менше часу на оформлення документів, більше на сім'ю. Дізналися, там в палаті є оголошення, досить зручна послуга, тому що не треба нікуди ходити, бігати. Та як для молодої мами немає часу бігати. Ну, я дуже задоволена швидкістю. Паспортні дані, свідоцтво про одруження і все. Оплачували щось? Оплачували тільки, ну, якби комісійний збір, там 27 гривень офіційно, ну, банковий і все. Окрім цієї сім'ї, такі ж документи отримують ще 4 щасливі матусі. Одна з них уже втретє стала мамою і задоволена, що не потрібно заради документів витрачати купу часу та сил. Доводилося чекати і ходити, і черги, тому дуже був приємний сюрприз, що можна зробити саме так. Ну, навіть те, що потрібно йти, відлучатись від дитинки маленької, йти реєструвати, а так дуже зручно насправді. Вся процедура від подачі заяви до отримання свідоцтва займає усього добу. Вона безкоштовна. Доведеться сплатити тільки адміністративний збір у сумі трохи менше 30 гривень. В визначені дні, вівторок, середа, четвер, з 15 до 17 години працює працівник відділу державної реєстрації актів цивільного стану, який приймає заяви на реєстрацію народження дитинки, одночасно приймає заяву на реєстрацію місця проживання цієї дитини. У міській владі обіцяють, в разі потреби будуть і далі спрощувати систему. Якщо у нас буде бачення і буде бажання, ще, ну, інші будуть звернення щодо спрощення, ну, реєстрації там якихось видів діяльності, то ми також цей спектр послуг будемо, звичайно, розширювати для того, щоб в режимі онлайн через центр надання адмінпослуг безконтактно наші мешканці могли отримувати, ну, різні довідки, різні погодження. У разі, якщо у батьків різні місця проживання, то новонароджених потрібно реєструвати за адресою одного з батьків, але за письмовою згодою іншого. СБУ викрила на Закарпатті чоловіків, які налагодили ретрансляції російських телеканалів. Є інформація, що один із них – виходець із Луганщини, інший – закарпатець. Зловмисники надавали доступ до заблокованих пропагандистських телеканалів через нелегальний сервіс. Під час проведення обшуків за місцем їхнього проживання оперативники СБУ вилучили спеціальне телекомунікаційне обладнання, комп'ютерну техніку, програмне забезпечення, мережеві комутатори, картки доступу до ТВ-пакетів, засоби радіозв'язку та серверне обладнання. Наразі за цим фактом розпочали кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. І скільки б МНС не закликало, у Закарпатті продовжують спалювати сухостій. Учора в Мукачеві неподалік від монастиря палало кілька полів. Коли нарешті наші громадяни думатимуть про шкоду довкіллю, здоров'ю, а подекуди і майну інших людей – питання. Адже з року у рік як рятувальники, так і екологи наголошують на небезпеці спалення сухостою. Однак їхня кількість аж ніяк не зменшується. На території Березівського лісництва виявили самовільну рубку, що принесла шкоди на понад 155 тисяч гривень. Спеціалісти відділу охорони, захисту лісу та внутрішнього аудиту Закарпатського обласного управління та мисливського господарства підтвердили цей факт. Наразі Хуська місцева прокуратура в особі Березівської сільської ради подала позов до господарського суду на державне підприємство «Хуське лісове дослідне господарство».
Лісівники Закарпаття разом із представниками громадськості усе частіше долучаються до масових прибирань лісових масивів. Однак часто навіть це не допомагає. Ліс перетворюється на смітник. Як от на кордоні зі Словацькою Республікою, там після водіїв фур завжди купи сміття на узбіччі дороги та у лісі. Акція «Чистий ліс» в Ужгородському лісгоспі стає традиційною і набирає обертів. До кінця березня її проведуть у кожному лісництві. На меті ініціаторів, звісно, очистити ліс від бруду та навчити усіх жити так, аби традиція з прибирання побутових відходів стала зайвою через відсутність у лісі сміття. А в Україні невпинно зростають ціни. Не обійшло подорожчання і культурну сферу. Йдеться, зокрема, про Мукачівський історичний музей. Чи вплинуть такі зміни на кількість туристів у краї, з'ясовувала моя колега Яна Шершун. Тож подробиці у наступному матеріалі. Підняття цін не оминуло і Мукачівський замок Паланок. Віднедавна вхід на територію історичного об'єкта коштує для дорослого 40 гривень і для дитини – 20. Крім того, діє в замку так звана карта Мукачівця, вхід за якою коштує 25 гривень для особи. Підняття цін, стверджує керівництво музею, економічно обґрунтовано, адже з 1 січня виріс розмір мінімальної заробітної плати, а також піднялися ціни на комунальні послуги. Ну, з 1 січня 2017 року вартість вхідного квитка у музеї виросла. Це зумовлено дуже великою кількістю чинників, які, вочевидь, проходять у нашій державі. Я не буду аналізувати причини. Я лише скажу, що лише за одну електроенергію наш музей щомісяця платить більше 20 тисяч гривень. Зі слів голови Асоціації фахівців туристичного супроводу Закарпаття, ціни зросли не лише в Мукачівському історичному музеї. І турфірми та туроператори з розумінням відносяться до такого стану речей. Адже ці чинники не залежать безпосередньо від культурного об'єкта. Єдине, що хочеться попросити від усіх учасників туристичного ринку, як представників державних музеїв, як представників комунальних закладів, так і представників приватного сектору, те, що заздалегідь анонсувати підвищення ціни хоча б за півроку, тому що саме в цей час зазвичай формуються тури і формуються і закладаються ціни на ці тури. Тож експерти заспокоюють, туристів через підняття цін не поменшає. Тим більше, що наближаються травневі та великодні свята, а для Закарпаття це один з найбільш відвідуваних періодів. В обласній адміністрації вже розпочалася виставка з півсотні картин. Це полотна львівських художників під назвою «Генезіс». Мета дійства – показати картини митців з усієї країни та навіть за кордону. Як представляли проект його куратори та й самі художники з прес-конференції наші журналісти. 53 полотна на різну тематику знайшли місце в атріумі головної адмінбудівлі області. Це перша виставка у рамках масштабного мистецького проєкту, у якому візьмуть участь художники з усієї країни та ближнього зарубіжжя. Відкривають виставку львів'яни, а всі наступні заплановані заходи відбудуться в Ужгороді. Саме з цим ми повинні йти далі, йти в Європу. І цей проект, це мені так здається, що він повинен просто бути, щоб про Закарпаття якось знали. Як пояснює Роман Яців, мистецтво в житті країни дуже важливе, адже розвиток держави залежить і від розвитку культури, і навіть дозволяє протистояти військовій агресії. Ми маємо оцей феномен того, що ми називаємо сучасним Кремлем московським, це якраз відсутність культури. Прийшла просто кліка неосвічених людей, відсталих від своїх інтелектуальних потреб, і тому вони зараз тримають страху пів Європи чи цілий світ. Закарпатський художник Антон Ковач зазначає, що Львів по праву вважають культурним центром, а представлені картини тому доказ. Кожне з тих людей явище у культури не тільки міста Львова, а України і європейського рівня. Тому мені дуже приємно, що в атріумі сьогодні дійсно свято для мене особисто і для тих, хто розуміє і цінить ці проекти. А Вікторія Фролова відзначає важливість підтримання мистецького життя державою. Десь, можливо, ті проекти, які не мали підтримки, вони знаходять тих людей, які це помічають. І, звичайно, все, що від нас залежить, ми намагаємося співпрацювати із
депутатським корпусом обласної державної адміністрації, обласної ради і з обласною державною адміністрацією. Виставка ще триватиме упродовж 10 днів. Наприкінці ж проекту через 2 роки організатори планують видати альбом з представленими полотнами художників. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. У часі п'ятниці чекайте на таке. Комунальні проблеми, поверхівки, місту, районна сесія, ухвалені рішення, система спостереження, боротьба зі злочинністю. Я дякую, що ви залишаєтеся з нашим телеканалом. На сьогодні це останнє повідомлення. Прощаюся із вами до завтра. Зберігайте спокій та любіть один одного. Бувайте!